9 февраля Донецкую облгосадминистрацию, которая расположена в городе Краматорск, посетила группа народных депутатов, называемая «Еврооптимисты». Депутаты встретились с председателем обладминистрации Павлом Жебривским, а также пообщались с журналистами. Данная встреча – одно из мероприятий ознакомительной поездки «Еврооптимистов» по Донецкой и Луганской областям. Цель поездки, по словам одного из членов группы, узнать поближе Донбасс, вникнуть в насущные проблемы для того, чтобы выработать программу помощи. Наголосили, і саме головне, що подивилися один на одного, зрозуміли і домовилися, що якщо будуть в Верховній Раді приймати закони, які будуть стосуватися території Донецької і Луганської, колеги єврооптимісти обов'язково зателефонують і запитають, які побажання є, що на ваш погляд потрібно було змінити, що потрібно сьогодні для улагодження ситуації на території Донецької і Луганської областей. Нам вдалося об'їхати кілька міст і в одній, в іншій області. І фактично ми побачилися із владою місцевою, виконавчою, ми поспілкувалися з місцевими депутатами, з волонтерами, з громадськими організаціями, з журналістами. Просто до людей прийшли, яких проблеми, наприклад, зі зруйнованими будинками. Сьогодні ми спілкувалися з губернатором, в закритому режимі переговорили багато важливих речей, на які треба звернути увагу. Я би, можливо, виділила три зараз речі, на які ми би хотіли далі приїхати в Київ і працювати. Перше, про це вже сказав губернатор, щодо важливості внесення змін до законодавства про обласні військово-цивільні адміністрації щодо права, щоб створити право розпоряджатися місцевим майном. Друге питання, до якого ми обов'язково звернемо, хочу наголосити вашу увагу. Я тут була влітку, в липні, і велика увага була прикута до КПВВ, наскільки вони облаштовані якимись гуманітарними умовами, зараз йдеться про облаштовані тими ж туалетами, питною водою, іншими можливостями для людей, які стоять в чергах. Ми сьогодні спілкувалися з губернатором, який запевнив нас, зараз я от хочу отримати документи, що значний прогрес в цьому сенсі відбувся. Также в ходе встречи депутаты посетили Славянскую платформу инициатив «Теплица», где ознакомились с деятельностью учреждения.